Заява президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую. Доброго дня, шановні пані та панове, шановні гості України, шановні журналісти, суспільство. Сьогодні відбувся установчий саміт нашої нової гуманітарної ініціативи «Grain from Ukraine». Ця наша ініціатива підкреслює глобальну важливість продовольчої безпеки, глобальну роль України і наших партнерів в гарантуванні саме такої відповідної безпеки. Я нагадаю, що продовольча безпека є одним з елементів української формули миру, миру для усього світу. Російська агресія ударила по нашому народу, по усім народам Європи і по багатьом народам світу. Мільйони людей опинились перед загрозою голодної смерті через свідоме блокування Росією експорту продовольства з України і дестабілізацію глобального ринку. Тому наша гуманітарна ініціатива «Grain from Ukraine» разом із діючою зерновою експортною ініціативою є абсолютно своєчасними потужними відповідями на створену Росією загрозою. Я вірю, що нашої спільної відповіді України і наших партнерів буде достатньо, щоб зняти гостроту продовольчої кризи і врятувати мільйони людей від голоду, а отже десятки країн від соціального хаосу. Суть нашої нової гуманітарної ініціативи дуже проста, прозора, дуже важлива. Ми плануємо відправити з українських портів принаймні 60 суден до країн, які найбільш потерпають від продовольчої кризи і потребують термінової допомоги. Це такі країни, як Ефіопія, Судан, Південний Судан, Сомалі, Конго, Кенія, Ємен та інші. Ми вже маємо значні результати в рамках співпраці з продовольчою програмою ООН, але можемо зробити більше. Кожен корабель із зерном, який буде відправлений з українських портів в рамках ініціативи «Grain from Ukraine», забезпечить потребу в продовольстві у середньому для 90 тисяч людей. 60 кораблів дадуть гарантію продовольчої безпеки для мільйона людей на рік. Це буде один з найбільших внесків в глобальну стабільність, реальний і дуже потрібний крок. Ми пропонуємо нашим партнерам брати для себе такий спосіб участі в ініціативі, які вони можуть реалізувати в наявних умовах. Станом на сьогодні вже понад 20 держав і Європейський Союз беруть фінансову участь в цій ініціативі. Ще понад 10 держав готуються приєднатись. Наші дипломати, партнери будуть працювати постійно, щоб розширити коло учасників ініціативи. І зараз ми вже підсумовуємо гроші. На сьогодні, на першому установчому саміті, ми вже зібрали біля 150 мільйонів доларів. Сьогоднішній установчий саміт відбувся в такому форматі, форматі змішаному. Є лідери, які присутні тут, поруч зі мною. Я вдячний вам всім. Вдячний пані президенту Угорщину. Дуже дякую пану прем'єр-міністру Бельгії. Дякую пані прем'єр-міністру Литви і пану прем'єр-міністру Польщі. Є лідери, які взяли участь в саміті в онлайн-форматі. Дякую також окремо генеральному секретарю ООН Антоніо Гутерішу і президенту Ердогану за дієву участь у захисті зернової експортної ініціативи, яка вже стала однією з важливих глобальних гарантій стабільності. Всі ми разом демонструємо, що елементи української формули миру є цілком раціональними, можуть бути реалізовані в інтересах України, усієї Європи та всього світу. Сьогодні, за підсумками саміту, була ухвалена спільна заява, вона є відкрита для приєднання інших держав протягом усього періоду роботи ініціативи «Grain from Ukraine». Я хочу підкреслити, що ми з партнерами робимо це саме тому, що для нас глобальна безпека і захист людей – це не пусті слова. Україна і багато людей у всьому світі сьогодні, особливий день сьогодні, шановують пам'ять жертв Голодомору, геноциду, який забрав життя мільйонів українців. Теперішня геноцидна політика Кремля так само направлена проти мільйонів людей, як і 80 років тому, як і 90 років 32-33 року, як і щоденний рік, починаючи з 14-го року, з окупації наших територій, все це є одна формула одного ж великого.
великого такого довготривалого терору. Україна не буде спостерігати за цим мовчки і не буде робити це бездіяльно. Наш народ пам'ятає це страшне мовчання, яке було саме в ті роки, 32-33. Зараз ми маємо зробити все можливе, щоб врятувати якнайбільше людей і відновити якнайбільше елементів глобальної безпеки. Ми маємо позбавити Росію цієї зброї, зброї під назвою «Голод». І я дякую усім лідерам, я дякую усім країнам, які допомагають, захищають нас, захищають людяність і реально протистоять російському терору. Крок за кроком ми повернемо мир, повернемо безпеку. Я в цьому абсолютно впевнений. Ще раз дякую, шановні партнери, друзі. Слава Україні! Героям слава! Заява прем'єр-міністра Королівства Бельгія Олександра де Кроо. Дуже дякую. І спершу, пане президенте, я хотів би вас привітати із цією дуже визначною, безсумнівною ініціативою, цю ініціативу, яку ви запроваджуєте в часи страждання для вашої країни, для вашого суспільства. Ви демонструєте, що, незважаючи на ці складні часи, ви продовжуєте допомагати, що ви поділяєте аналогічні цінності, ці цінності поваги, відкритості, співчуття, готовності допомогти у складний час. І це повністю відповідає тим ініціативам, які вже запроваджувалися Європейським Союзом, міжнародною спільнотою, і зернова ініціатива, і ці шляхи солідарності, які спрямовані на те, щоб пом'якшити наслідки тої війни, яку розпочала Росія проти України. Ми ніколи не повинні, власне, дозволити, щоб мільйони людей страждали від цієї війни Росії, як це відбувалося 90 років тому, коли мільйони людей вмирали в суцільній тиші. От. І, звичайно, ми пишаємося доєднатися до цієї ініціативи. Ми, по суті, були одним із перших країн, які одразу, от, почувши про цю ініціативу, сказали, що ми хочемо доєднатися. І от сьогодні понад 100 мільйонів було зібрано, понад 20 країн вже підтримали цю ініціативу. Я думаю, що ви продемонстрували, що у складні часи єдиний шлях подолання цих складнощів полягає у єдності, що разом ми зможемо подолати ці складнощі. Дякую ще раз. Дуже дякую. Ви знаєте, півроку тому я, власне, була обрана на позицію, на посаду президента і одразу засудила російське вторгнення проти суверенної країни України. Ми повністю підтримуємо суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. І, звичайно, ви можете постійно покладатися на нас. І саме тому я прийняв запрошення президента Зеленського прибути до Києва, аби долучитися до ініціативи «Зерно з України». Дякую за запрошення, пане президенте. І я хочу сказати, що оскільки ми є сусідня країна, то, безумовно, мир та стабільність є дуже важливим. Це не тільки питання ринкової економіки, вільної торгівлі, адже, зрештою, приймається рішення про смерть чи життя, бо той Голодомор у 32-33 років – це жахлива подія. І ми були одні з тих країн, які також вшановували цю трагедію. В самому серці Будапешту є спеціальний меморіал, який присвячений жертвам цього Голодомору. Сьогодні дійсно унікальний момент. Наша національна асамблея також ухвалили відповідні рішення щодо цієї Голодомору. І ми чудово розуміємо, що є чоловіки, жінки і діти, яким загрожує можливість голоду. І ми чудово розуміємо, що допомога має надійти там, де вона необхідна. Ми будемо продовжувати надбати гуманітарну допомогу.
Ми прийняли понад 1 мільйон біженців з України. Ми продовжуємо надавати фінансову допомогу, гуманітарну допомогу, запроваджувати різноманітні програми або допомагати безпосередньо, як на зразок цієї ініціативи. Ми також підтримуємо на двосторонньому рівні і виділили понад 187 мільйонів євро на допомогу. Ми також зобов'язалися забезпечити перевезення 10 тисяч тонн зерна і виділили на це відповідні кошти. Ми не тільки фінансово допомагаємо у цій ініціативі, ми також допомагаємо із логістикою. І наш спеціальний термінал на кордоні між нашими країнами має прискорити транспортування та зберігання у разі необхідності товарів. Сьогодні існує чимало викликів, з якими необхідно зробити їх, подолати. І я сподіваюся, що сторони повернуться до каналів перемовин. Демократичні канали, дипломатичні канали буде відновлено для того, щоб забезпечити справедливий мир, мир для всіх нас. Я дружина, я мати 3 дітей, і мене дуже лякає те, що відбувається в сусідній країні, тож я повністю поширюю той сум усіх українців, які постраждали через цю війну. І тисячі біженців прибувають до моєї країни, які залишили все по собі в Україні. Ми допомагаємо їм медично, ми надсилаємо дітей до школи, надаємо іншу гуманітарну допомогу. І, звичайно, ми надаємо допомогу вздовж кордону. І я дуже рада, що неурядові організації та інші благодійні фонди продовжують працювати. Це найбільша гуманітарна програма в історії нашої країни. Вона запущена для того, щоб допомогти українському населенню, українським родинам. Ви знаєте, що 150 тисяч причин у нас є зупинити цю війну і досягти миру. 150 тисяч причин – це 150 тисяч етнічних угорців, які мешкають в Закарпатті, що є територією України. І вже чимало етнічних угорців віддали своє життя на захист України. Відповідальність Володимира Путіна за цю війну очевидна. І угорці завжди виступали проти цього страждання і кровопролиття. Ми є сусідами з Україною, і наші сусіди можуть покладатися на нашу допомогу. Сусіди завжди залишатимуться сусідами. І 22-й рік був роком війни. Давайте сподіватися, що 23-й рік стане роком миру та відбудови. Заява прем'єр-міністра Литовської Республіки Інгріди Шимоніті. Пане президенте Зеленський, пані та панове, дорогі українці, я дійсно рада можливості бути в Україні в цей день, аби вшанувати мільйони жертв Голодомору. Це геноцид українського населення з боку сталінійського режиму, який створив низку штучних голодоморів. І від весни ми попереджали весь світ, що Росія знову почне намагатись перетворювати продукти харчування на зброю. Для того, щоб, власне, підштовхнути Україну і скласти зброю. Для того, щоб партнери якимось чином почали впливати на Україну, аби вона погодилася на перемовини на російських умовах. І знову, дійсно, Росія вдалася до використання зерна за зброю. Втім, зернова ініціатива, яка була досягнута за підтримки Туреччини та ООН, виявилася надзвичайно важливою для того, щоб Росії не вдалося реалізувати свій план по створенню нового штучного голодомору. Втім, невпевненість і відсутність безпеки залишатиметься, поки Україна не відновить контроль над своєю територією. Відтоді дуже символічно, що президент Зеленський зібрав нас сьогодні для того, щоб започаткувати цю ініціативу «Зерно з України». І тож Литва разом з іншими країнами долучається до цієї ініціативи для того, щоб хліб був в кожній родині в Африці чи Азії. І також для того, щоб надати допомогу тим фермерам, які продовжують садити, продовжують збирати цей урожай. Я думаю, що сьогоднішній захід також
може слугувати можливість поширити інформацію про трагічні події Голодоморів. Можливо, багато людей у світі ще не чули про це, але найбільш важливий меседж полягає в тому, що єдине довготривале рішення продовольчої проблеми – це остаточна перемога України. Саме тому ми повинні, ми будемо надавати допомогу Україні, зброю Україні для того, щоб вона досягла швидку перемогу. Дякую, героям. Заява прем'єр-міністра Республіки Польща Матеуша Моравецького. Дуже дякую, пане президенте Зеленський, панове друзі. Знаєте, наша територія Європи зараз перетворилася, знаєте, як на зрушення тектонічних плит. І от це не локальна війна, це не місцева війна. Це те, що спричиняє глобальні геополітичні зміни. І замість того, щоб вести війну проти військових, Росія вчиняє жахливі дії по відношенню до цивільних, які наражаються на голод, на проблеми з відсутністю теплого. І подібно до нацистської Німеччини в 42-43 році, коли вони почали зазнавати поразки, вони почали використовувати усі можливі зброї, навіть використовувати найбільш жорстокі методи. І сьогодні Росія, усвідомлюючи, що вона програє цю війну, вона починає застосовувати нові, так би мовити, методи. Це гіпотермічні атаки, ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, об'єктів санітарної обробки, для того, щоб, власне, ще більше підвищити рівень свого звірського ставлення до людей. Вона створює руйнування по всій території України, тому що вона вважає, що за рахунок от подібних атак вони змусять Україну скласти зброю. У цей день ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Це дуже така історія України, вона показує, що загальнонаціональний Голодомор, він не може виникати через певні природні чинники. Це є результат тоталітарного впливу на канали постачання. І сьогодні блокада експорту з території України до країн Африки та азіатських країн – це, по суті, така сама поведінка Росії. Спричинити Голодомор у всьому світі, для того, щоб погодилися на їх умови. Це така собі, знаєте, хибна, хвора логіка Росії. І під час цих дуже трагічних подій Голодомору від 4 до 8 мільйонів українців, по суті, було вбито. Вони загинули в Україні, а ще приблизно 100 тисяч поляків, які тоді мешкали в українській частині Радянського Союзу, вони також стали жертвами цього Голодомору. Ми підготували спеціальні шляхи солідарності протягом останніх кількох місяців, тому що Україна потребує не тільки військової підтримки, не тільки фінансової підтримки, але і комплексної підтримки. Підтримки в плані експорту товарів та продуктів харчування. Ми маємо продовжувати надавати підтримку цим дуже щедрим ініціативам, тому що Україна страждає і в той же час президент Зеленський готує оцю дуже, дуже щедру ініціативу на допомогу країнам Африки, на допомогу країнам Близького Сходу та Азії. Тому, знаєте, ми не можемо повернутися до звичайного бізнесу з Росією, да? Тому що це означає, що
ми не звертаємо увагу на його, на її війну. І ці атаки по цивільним об'єктам інфраструктури, по цивільним об'єктам, вона вказує на те, що Росія перейшла до імперіалістичного терору. Якщо ми дозволимо Путіну продовжувати, то він перетвориться на Сталіна 21-го століття. А всі представлені тут країни чудово розуміють, хто був Сталін, ким він був. Відтоді ми хочемо безумовно підтримувати цю ініціативу, і саме тому ми виділяємо 20 мільйонів євро на підтримку цієї ініціативи президента України Володимира Зеленського. Пані та панове, ми ніколи не складемо зброю, ми ніколи не припинимо допомагати героїчній боротьбі українських наших братів та сестер у їх війни проти цього варварського режиму. Україна має бути успішною, я повністю впевнений у перемозі України. І давайте 23-й рік дійсно стане роком перемоги та роком відбудови, відновлення України. Тепер у вас є можливість поставити запитання. ВРТ, бельгійське телебачення, будь ласка. Пане президенте Зеленський, а що ви думаєте з того, що країна Бельгія, вона була першою, хто прийшов, доєднався до ініціативи України, але втім вони не були першими серед європейських країн, які долучилися саме до допомоги України. Що ви думаєте з цієї позиції? Дуже дякую за запитання. Ви знаєте, сьогодні у нас такий потужний дипломатичний день. Він розпочався якраз з візиту прем'єр-міністра Бельгії і з його команди. Я не можу погодитися з вами, що Бельгія не доєдналась до допомоги, вона багато всього зробила. Правда, може вони були не першими і може не так гучно говорили про це, не так гучно. Але, тим не менш, гуманітарна допомога, медична допомога. Сьогодні, наприклад, ми обговорювали про тренування, а також була і допомога щодо посилення Збройних сил України. Ми працюємо над тим, щоб бути більш потужними в ці часи таких викликів, як блекаут, коли у нас просто не було світла, і Росія своїми ударами спеціально, ну, просто забрала світло, воду, їжу у людей. І тут Бельгія стоїть поруч з нами, вона допомагала і допомогла, і також ми і про енергетичні виклики, боротьбу з ними, з цими наслідками, на жаль, наслідками. І ми сьогодні про це говорили. В цілому, чесно, я вважаю абсолютно відверто, ви знаєте, що я людина пряма, і тому я сьогодні з радістю зустрічав делегацію з Бельгії. Нам є за що подякувати цій державі і лідеру цієї держави. Окремо дякую суспільству за те, що приймаєте так тепло наших людей, тимчасово вимушено переміщених осіб. Дякую. Далі, будь ласка, телеканал М1, Угорщина. Моє питання до президента Угорщини. Я хотіла поставити запитання, чому ви вирішили саме приїхати до України, до столиці України саме цей день? Ну, питання дуже просте, відповідь дуже проста. Я отримала запрошення, і саме тому я приїхала до України відповідь на це запрошення. І коли є потреба в допомозі, то, звичайно, ми хочемо допомогти. А зараз мова йде якраз про допомогу тим, хто потребує цього. І оскільки я вже тут, в Україні, то я також мала можливість відвідати членів української
угорської діаспори тут в Україні, які також наражаються на певну небезпеку. Дякую дуже. Дуже дякую. Питання до президента Зеленського. Ви зібрали багато країн навколо зернової ініціативи. Разом з тим, вчора не вдалося прийняти важливе для України так само рішення про запровадження обмежень, цінових обмежень на російську нафту. Наскільки ви розчаровані цим? І наскільки змінилась чи не змінилась ваша позиція саме такого обмеження? І питання до європейських лідерів. Наскільки Європа зараз одностайна і наскільки вона готова прийняти рішення все-таки про запровадження цих обмежень і прийняти позицію України в цьому питанні? Дякую. Дуже дякую. Щодо в цілому санкційної політики, ми вдячні країнам Європейського Союзу і іншим країнам світу, які одразу запроваджували ті чи інші санкційні обмеження проти агресії Російської Федерації. Зараз обговорюються вже можливості впровадження санкцій в 9-му пакеті. Ми дуже сильно боремось, це складно. Ми дійсно боремось, щоб не було пауз між пакетами. І вдячні всім тим країнам Європейського Союзу, які також підтримують нашу позицію щодо обмеження ціни на нафту. Тут ми вдячні, до речі, голосу Польщі і Литви. Ми цей голос чуємо і чули. Ми на одному боці. Ми вважаємо, що обмеження, вони будуть. Ми це розуміємо, всі ми дотиснемо, вони будуть. Але питання, знаєте, не просто зробити заради того, щоб сказати, ми зробили. Дуже важливо, щоб санкції діяли. Багато санкцій запроваджених ЄС, Сполученими Штатами, вони діючі. Є речі, які Росія обходить. Дуже хотілося б, щоб ці санкції щодо прайс-кепів, да? Щодо обмеження ціни на авто, щоб вони... Не тільки не можна було обійти, щоб ці санкції спрацювали не політично, а реально. І Росія потім не використала ці мільярди, а питання десятків мільярдів буде прибутку Росії на нафті, щоб вона не використала ці десятки мільярдів проти України. А вона буде їх використовувати саме проти України, бо вже російською мовою сіленок уже у них мало. І тому нам треба боротися. А обмеження, яке сьогодні розглядається біля 65 доларів, обмеження, я вважаю, штучне. Це наша позиція. Ми розуміємо кожну державу. Ми вважаємо штучно. Росія заробить саме ті десятки мільярдів над прибутку. І використовувати буде проти нас. На жаль, не всім країнам так боляче разом з нами. Але ми проводимо цю роботу. Напевно, в будь-якому випадку будь-яке обмеження – це вже сигнал до того, що будуть країни йти далі. Але нам хотілося б, щоб в цій боротьбі хотілося б, щоб санкції були дуже результативними. Щоб обмеження було на рівні 30-40 доларів. Щоб їх Росія відчувала. Чи хтось із шановних лідерів хоче щось додати? Так, я повністю погоджуюся з президентом Зеленським. І є причина, чому нам потрібні ці граничні ціни. Тому що кожного місяця ми, як європейські країни та інші країни, ми власне, відчуваємо цю проблему через Росію. Ці проблеми були створені в Росії для наших бізнесів, для нашого суспільства, тоді як Росія фінансує цю війну, яку ми хочемо зупинити якомога скоріше. І санкції працюють, звичайно, вони працюють тяжко, але на певні санкції потрібно часу. Я впевнений, що одним з визначальних елементів це буде той момент, коли ми скажемо, що нам не потрібно взагалі жодного газу, жодної нафти з Росії. От тоді не буде надходжень для цієї війни.
максимально граничні цілі на нафту, вони мають певне значення, звичайно, щоб це не призвело до якогось економічного занепаду в Європі, оскільки це, безумовно, вплине і на допомогу на Україні. Я пам'ятаю, що цю розмову ми почали 7-8 місяців тому. Ми були трохи не єдиною країною, які тоді підтримували цю пропозицію. Зараз вже набагато більше країн підтримують цю пропозицію. Лишилося вирішити певні технічні аспекти. Оскільки я походжусь від країни, яка повністю зупинила власне експорт чи імпорт енергоресурсів з Росії. Тобто це рішення приймається 27 країнами-членами Європейського Союзу. Звичайно, ми прагнемо отримати глобальне рішення. Я хотів би сказати, що можливо трошки, знаєте, такі розчаровуючі обставини, що немає наразі поки цього рішення, але краще мати, знаєте, потужне рішення, ніж те рішення, яке було прийнято за короткий проміжок часу, але не має під собою сенсу. Саме тому ми чудово розуміємо, скільки є власна ціна видобутку нафти і газу в Росії, от, і скільки вони отримують грошей в свій бюджет. Саме тому спільно з країнами Великої Сімки ми будемо працювати над тим, щоб було ефективна гранична ціна на нафту. Ви знаєте, санкції, вони мають бути реальними, справжніми, але вони мають бути погодженими. І саме тому ми іноді маємо працювати над тим, щоб підійти до спільного знаменника серед всіх країн. Але, говорячи про максимальні ціни на нафту, я бачив різні показники. Я бачив російський бюджет, що вони намагаються якось його збалансувати, залежно від вартості барелю нафти. І вони закладають, що вартість барелю нафти складатиме 60-65 доларів. Саме тому ми маємо пропонувати менше. 35-30 доларів. От тоді це вплине на Росію. Але маю я ще один, скажімо так, ще один фактор, да, який ще можливий. І Польща підкреслює цей фактор від самого початку. Мова йде про конфіскацію російських активів, конфіскацію активів російських олігархів. А з подальшим використанням цих коштів для відбудови України, для компенсації усіх тих втрат, усіх тих жорстоких дій, усіх тих правопорушень, які вчиняли росіяни проти українського населення. І має бути консенсус навколо цього питання, тому що цей режим, який починає таку жорстоку агресію, який починає такі дії, він має розуміти, що буде наслідки. А це означатиме, знаєте, дуже-дуже конкретні наслідки для Росії. Саме тому Польща виступає за конфіскацію у всіх активів Росії та російських олігархів. У мене запитання до пані президентки Угорщини. Нам дуже приємно бачити вашу країну серед учасників цієї зернової ініціативи і чути про конкретний внесок вашої країни, як ви її будете підтримувати. Водночас ми минулого тижня почули ініціативу від міністра закордонних справ Угорщини про необхідність налагодження економічної співпраці з Іраном. Як ви можете це прокоментувати, взагалі, як це поєднується? І чи мала та ідея щодо Ірану підтримку в угорському суспільстві? Дякую. Оця зустріч міністра закордонних справ Угорщини із представниками Ірану, вона мала на меті обговорення певного економічного співробітництва між урядами двох країн. Це, власне, тут нічого нового, ніякої нової ініціативи, це просто
продовження тих чи інших прагматичних відносин. Тут нічого не було нового. Ніяких там нових ініціатив по Ірану не було, принаймні з боку Угорщини. Я хотів би поставити запитання прем'єр-міністру Польщі. Після російської агресії ми бачили, наскільки важливою є перевезення зерна наземними шляхами. Ви говорили про підвищення спроможностей, пропускних пунктів на кордоні між нашими державами. То яка там ситуація? Як це допоможе експортувати зерно з України через порти на Балтиці? Так. Наслідок цієї жорстокої блокади експорту зерна і продовольчих продуктів з України ми, безумовно, готуємо нові шляхи солідарності, нові пункти перетину кордонів між Польщею та Україною для того, щоб забезпечити експорт, транзитний експорт через Польщу до наших портів на Балтійському морі на підтримку подальшої відбудови України, а також для того на підтримку подолання сьогоденних викликів. І зараз ми виділяємо чимало фінансів для того, щоб розширити прикордонну інфраструктуру між нашими країнами, а також для поширення торгівлі. Thank you. Thank you so much. Congratulations.